Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми відчиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. «По той бік легенди» – програма на українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 12:20. «По той бік легенди». Ви слухаєте чергову програму «По той бік легенди». У студії Ірина Воробей та Олександр Бондар. Сьогодні ми робимо підсумки нашої роботи. 2 грудня 2019 року ми розпочали працювати над циклом програм, присвячених легендам, міфам, казкам, які народилися в Україні, Чернігівщині. В ефір вийшло 80 програм. Про що ми розповідали? Ну і про Василя Дуніна Борковського, і про містичне місто Сірим, ну і про таємниці виникнення Чорної могили у Чернігові, і про билинного героя Іллю Муромця. Навіщо ми створювали цю передачу? В сучасному світі проявляється тенденція перетворення історії як історичної дисципліни на таку собі казочку з привидами, вампірами, підземеллями, мавками та русалками. Чи мають ці персонажі якесь відношення до дисципліни, яка називається історія? Здається, ні. Однак саме така історія подобається людині 21-го століття. Олександре. Сучасна історична наука, вона дуже різноманітна, неймовірно різноманітна, і це дійсна наука, бо в неї є і предмет, і об'єкт, і методи дослідження, і методологія дослідження. Це досить складно. В основному спеціалісти у нас історичні вузьконаправлені зараз ідуть, кожен займається своєю якоюсь тематикою. І от щодо міфології, не тільки міфологія, от якраз oral history, тобто усної історії, історії локальної історії, зараз популярний такий термін, і в принципі він мені набагато більше подобається, ніж термін краєзнавство. А що таке краєзнавство? По суті, це, ну, почнемо з того, що таке краєзнавство, так? Це термін, який був придуманий на початку радянської влади, і він включав в себе вивчення там певного краю, так, села, району, ну, на той час повіту. Вивчення усього, від історії там до літератури, там, ну, тобто сам термін, він не відображає якихось там певно історичних досліджень. Але він таки укорінився, він існує на сьогодні і якби має право на існування, але я якби більш любитель такого терміну західного, як local history або oral history, тобто виключно направлення історія, локальна історія або усна історія. І от якраз усна історія, вона дуже цікава. А чому? Тому що тут ти бачиш перелом свідомості, сприйняття свідомості людини якогось певного історичного факту через призму її якби, ну, підсвідомості. А як виникають взагалі міфи, як виникають легенди? Ну, як кажуть, народна легенда. Ні, все одно за будь-якою легендою стоїть якась людина, яка її придумала. Це в будь-якому випадку. Або декілька людей, які це придумали. І от що цікаво, що народжені легенди відбуваються через незнання. Людина не могла пояснити якийсь певний факт, якусь певну подію, або виникнення якоїсь певної споруди, походження назви. Тому людина зверталася до своєї уяви, проєктувала, як би це могло бути, шукала якісь подібні аналогії і починала створювати якусь певну легенду. Ну, наприклад, навіть згадати якусь, от дуже багато у нас ми говорили про Катерину II, яка їхала начебто через Чернігівщину і давала назву багатьом населеним пунктам. І до цих пір в селах вам розкажуть легенду, що їхала Катерина, там відвалилось колесо, там застрягла карета, вона сказала яке слово, і з цього слова пішло називатися цей населений пункт. Хоча, якщо взяти за історію цього населеного пункту, то цей населений пункт виник тоді, ще коли навіть дід та баба Катерини не народилися. Грубо кажучи, там ще в нього є 200 років історії до цього. Однак же, Олександре, факт є і тим, що Катерина ІІ дійсно була на Чернігівщині. Приїжджала Менським районом, зокрема, де там багато легенд, Сосницьким районом. Так, і вона їхала чи по тракту. І от найбільше цих легенд дійсно вздовж цього тракту, який сполучав, грубо кажучи, Росію з Південною Україною. Вона їхала і дійсно, але легенд цих вистачає, от, наприклад, на тій же Сумщині, куди вона там частково тільки проїхала, але їх багато на півдні Сумщини. Хоча вона там ніколи не була. Тобто це так звані блукаючі сюжети,
є легенди оригінальні, а є з блукаючими сюжетами. Так от, блукаючі сюжети – це от якраз яскравий приклад про затонулий корабель у кожному селі. Він затонув у будь-якій річці Переплюйці, яка реально там по коліна води в ній, і вона ніколи не була судоходною, але обов'язково існує версія про те, що вона була судоходною. От, наприклад, той же Стрижень. Він ніколи не був великим. Останні геологічні дослідження показали, що він навіть в найкращі свої часи був глибиною 2,5 метри і шириною метрів 7-8. Ну, тобто, це найкращі було часи, і там, коли ще, ну, в епоху, там, скажімо, неоліту. Однак, історію про затонулі кораблі на дні річки Стрижень я теж чула. Є, ну, а реально там невеличка, це ми зараз, наше уявлення про Стрижень, це ми зараз заходимо на першу-другу дамбу і думаємо, ого, ну це ж дамба. А сам Стрижень, от подивіться з іншої сторони дамби, ото і є Стрижень. Тобто, Олександре, дивіться, з ваших слів виходить, що передача «По той бік легенди» – це проект, який мав на меті не лише познайомити слухачів з легендами, але й розповісти, чому вони виникають. Так, шукати якісь реальні підоснови, які були в цих легендах. Наприклад, ті ж підоснови от про богатирів ми розмовляли, про Іллю Муровлянина, або ж Моровця, Муромця, як кому подобається називати його. Ті ж легенди про Добриню. За кожним з них є певний реальний персонаж. Олександр, є історики, які взагалі не хочуть зв'язуватися з легендами, міфами та якимись там билинами, говорять, що це містифікації історії, і це справжні історики цим не займаються. Тут треба дивитися на специфікацію людини, чим вона, в принципі, займається, якщо він займається там новою економічною політикою Радянського Союзу 20-х років, можливо, йому там дійсно ці міфи, легенди... Легенди не допоможуть. Не допоможуть, але все ж таки oral history тут йому в допомогу, тому що ще не так давно були живі свідки того, він міг збирати матеріал про ці події 20-х, там, 30-х років встановлення радянської влади. На жаль, уже от останні 10 років цих свідків майже не залишилося. Але це була б усна історія, якою він... Не можна користуватися напряму усною історією, бо зараз розкажу такий цікавий приклад про усну історію, не пов'язаний з Чернігівщиною, але його дуже люблять історики. Був собі такий дідусь-ветеран. Це історія, вона дуже знаменита серед істориків. Прозвучала на одній з конференцій, коли збирали спогади. Спогади ветеранів, от уже в сучасній Україні. Тобто Другої світової війни. Так, Другої світової війни. Був собі ветеран. Навіть якщо не пам'ятаю, у нього за відвагу була медаль. Дійсно воювала людина. Його це життя там тягали по дитячих таборах. Він розказував про Другу світову війну, як це любили в радянський час. А потім є ж контрольне питання. Я ж кажу, чому це наука, історія. Бо коли роблять інтерв'ю, то є певна кількість контрольних питань, як і психології в тестах, де можна виявити, говорить людина правду або неправду. Так от, що цікаво, розмовляв цей дідусь, розказував про те, як він воював, і от він каже фразу: «І ми наступали на Сталінград». Йому кажуть, ну, може, діда там що з головою, дідо, відступали до Сталінграду. Каже, ні-ні-ні, наступали на Сталінград. І що виявляється? Виявляється, а про цей факт ніде не було нічого. Виявляється, що він там був з Буковини і був призваний в 40-му році в румунську армію. І в складі румунської армії він наступав до Сталінграду. В Сталінграді він потрапив в оточення, каже, сидимо ми в радянському полоні, приходить НКВДіст, питає, українці є? Я ж, каже, руку підняв. Ну, каже, трохи зубів вибили, трохи пояснили, що не за ту країну воюєш, дали нову форму, дали нову гвинтівку. І далі я наступав аж до Кенінсберга. Дідусь, насправді, він ветеран, дійсно, Другої світової. Він повоював у складі двох армій. І за всю війну, в чому це був нюанс, він ні дня не відступав. Він тільки наступав з 41 по 45. І це сплило тільки на контрольних питаннях. Оце усна історія. Тобто, довіряй, але перевіряй. Які ще джерела використовує історик для того, аби зрозуміти, що відбувається в той чи інший період часу, Олександре? Ну, тут все залежить від періоду історії. Наприклад, моя безпосередня тематика, якою я займаюся, це планування міст, це фортифікації. Так от, для мене найважливіші джерела – це, певно, натурні обстеження, в першу чергу, вивчення на місці. Друге – це картографічні різні джерела. Третє – це археологічні джерела. І четверте, якраз я використовую часто от oral history, тому що при плануванні Олександре, деяких... Олександре, не всі розуміють, що усну історію. Усну історію, бо тут треба поговорити, наприклад, з тими ж старожилами, вони скажуть, ага, каже, почекай. Але отут, ще в 50-х роках, протікав струмочок, який зараз не видно, а отут була річечка, а отут вулиця проходила, яку там забудували в 60-х роках, а оцей куток взагалі переселили. Тобто, чутки, перекази, якісь домисли, це теж може бути історією? Ну, будь-які чутки та навряд чи, а от якісь спомини, якісь, вони вже трансформувалися в уяві людини, звісно, але якісь, ну, скажімо, такі зачіпки, за які можна зачепитися і від яких відштовхуватися,
це досить реально. Досить реально, і в принципі з цим треба працювати. Просто не можна користуватися якимось певним джерелом, не можна чогось, треба використовувати цілий комплекс. Ну, наприклад, нормальне дослідження там нормального населеного пункту, щоб зробити його коротеньку там історію при наявності навіть джерел, історію знову розвитку. Знову ж таки, коли ми говоримо про перше джерело, то давайте нагадаємо, що це таке. Взагалі джерело – це історичне джерело. Це може бути розповідь людини, яка жила в період той чи інший часу. Спогади, ну, в писемні є, наприклад, джерела. Це може те, бути літописи, щоденники. Так, літописи, щоденники, там, наративні, ну, не знаю, усні, вербальні. Археологічні якісь дослідження. Археологічні – це матеріальні джерела. І от, Олександр, етнографічні – це матеріальні джерела. Ці перші джерела, вони можуть трактувати історію по-різному. Тому і кому вірити? Цілий комплекс. І якщо десь є цілий комплекс, і якщо десь виходять точки співпадіння, оце плюс-мінус і є істина. Чим далі в історію, тим менше цих точок співпадіння, і доводиться більше працювати. Історія – це насправді, якщо це справжнє історичне дослідження, то в якійсь мірі це детектив. Історик відчуває себе детективом, ось він розслідує певну подію, яка тільки сучасному детективу простіше, там злочин відбувся нещодавно, а історик чим далі, тим важче. Тому що джерел все менше, логічна побудова все складніше, технарі дуже часто насміхаються над істориками, над гуманітаріями, і там ваша наука, що взяв, що написав, то і було. Насправді, зараз історія, вона за останні років 50 настільки вперед, звичайно, людина цього не знає, оскільки це теж дуже вузькоспеціалізовано, зараз величезна кількість математичного аналізу в історії. Математичних, технічних знань потрібно, якщо ти чимось займаєшся, наприклад, контенти аналізи, це з лінгвістики, аналіз словотворень, це дуже специфічні знання з точних наук, побудови діючих моделей, там, суспільства, побудови моделі історичного міста. Це все така математика, ви знаєте, іноді зараз мене студенти-історики будуть бити, на істфакі треба вводити мат-аналіз. Зрозуміло, що вчителю історії майбутньому це не потрібно, але якщо людина буде професійно займатися історією, він має знати чітко математичні методи роботи, тому що, ну, наприклад, деякі випадки мені доводиться от зараз уже, 14 років, як я закінчив історичний факультет, коли навіть професійною історією я зараз, можна сказати, і не займаюся. Інша робота, вона пов'язана безпосередньо з історією, але не настільки професійному рівні. Але коли я займаюся якимось науковим дослідженням, мені доводиться заново вивчати от сучасні методи там архітектури, методи математики. І знаєте, на це вже часу менше і все важче, важче, важче. Тобто, дивіться, для того, аби зрозуміти реально, що відбувалося в той чи інший період часу, необхідно використовувати всі перші джерела і легенди, міфи чи билини. Це лише одна там десята частина реальних подій, які відбувалися, на які можна було би спиратися. Так, наведу вам цікавий приклад з відомої легенди. У 18 столітті з'являється завдяки Кірші Данілову, десь там в Сибірі, в Росії, записані легенди про Іллю Муромця. Це відомий приклад. Вони походять з півдня, потім тут у нас забули їх, вони перенеслися туди і знову вони повертаються, але звідти, уже в друкованому слові. Однак історики в 20 столітті знаходять документи з 16 століття, там Філон Акмита, пов'язаний з Чернігівою, персонаж такий історичний, цікавий персонаж. Це Філон Кмит. Він згадує в одному з своїх листів богатиря, ми поговорили про це, який лежить в Києво-Печерській лаврі, там чобіть і моровлянин. І тут стає зрозуміло, ого, значить, цей моровлянин ще в 16 столітті його тут пам'ятали, значить, його забули десь в столітті в 17-18, коли з'явився інший трошки епос, героїчний, а потім він повернувся. Тобто, бачите, тут уже є джерело, а там лише усні якісь береглися. Тобто, це пов'язано. І тоді ми бачимо, що все-таки це один з доказів того, що ці легенди, цей епос з'явився на півдні. Все-таки у нас тут, на півдні Русі. А потім перекочував на північ. І до Мурома, того, який там за Москвою, він, ну, має дуже опосередковане відношення, цей герой. Бо він родом був, виявляється, звідси, Морівськ. Олександре, а чому легенди змінюються? Ось дивіться, там, 100 років тому була одна історія, про неї розповідали, а вже через 100 років говорять зовсім про іншу подію. Ну, це все призма людського, знову ж таки, від незнання. Одні події забуваються, і легенда, просто сюжет проростає в ті реалії, які більш зрозумілі людині. Теж візьмемо реалію. Говорили про легенди Дуніна Барковського. Там чітко сказано, записано, козатрів, що він їхав через Красний міст. Дунін Барковський помер в 1702 році, а Красний міст збудований в 1783.
про те, яка красива легенда. Так, але він їхав, де він їхав, ну, якщо брати через Гноєву гать. Але просто, ну, вже за там 80 років, що таке Гноєва гать, забулося, зато був Красний міст. І от трансформувалася оця його подорож там на кареті не через Гноєву гать, а вже через Красний міст. Хоча це різно, ну, ахронологічні, так скажемо, постать і споруда. Популяризація історії – це добре? Ну, дивлячись яка. Якщо це популяризація, зараз… Ну, дивіться, ми з вами випустили 80 програм, в яких розповідали про міфи, легенди, билини, які знають на Чернігівщині, в Україні. Ми історію популяризовували? В якійсь мірі так. Ми популяризовували історичну науку в такому, знаєте, науково-популярній формі, досить науково-популярній формі з таким, ну, скажімо, простим, намагалися ми простим таким трактуванням яких історичних подій, там, в глибину ми дуже сильно не занурювалися, бо це досить складно, і це були б нуднющі передачі по 3-4 години. Комусь це подобалося, комусь не подобалося, деяким людям важко розставатися з міфами. Буває таке, що от людина в щось вірить, свято вірить, і ти можеш 200 доказів надати, що це не так. Людина буде ігнорувати ці докази. Це, до речі, дуже якраз характерно для місцевого рівня. Буде ігнорувати ці докази, але буде стояти на своєму, і це його, в принципі, право. Тому що, як я завжди кажу, історія, вона існує поза нас. Вона існує в нашій свідомості, в нашій уяві, але вона існує об'єктивно. Це ті події, які були. І все залежить від того, тільки як ми це трактуємо. Тому легенди змінюються, тому з'являються, я, наприклад, дещо те, що писав там 10-15 років назад, зараз з'явилися нові факти, і я сміливо можу сказати, я був неправий. Що ж це за предмет такий, що це за наука така, історія, якщо все залежить від того, як ми її трактуємо з ваших слів? Будь-яка наука така. Ну, наприклад, хто б міг подумати, що коли Лобачевський придумав свою математику, коли кібернетику, генетику оголошували лженауками. Все змінюється. Є, наприклад, фізика взагалі ще далі, чим історія. Взагалі, що таке? Я часто задаю, коли мені питають, що таке історія твоя? Це наука? Який у неї там предмет, об'єкт? Кажу, окей, не питання. Я тільки задам стрічне питання. Це за електрики, фізики. Кажу, а ну розкажи мені, що таке електрика? І все, бо є купа понять, від чого, що, тому що ми користуємося, але що це таке? Точно ми не можемо сказати. Так і історія, це наука, вона розвивається. Олександре, чи варто вірити в легенди? В легенди, в красиві, варто. Красиві легенди завжди варто вірити, але довіряти їм не можна. Вірити і довіряти – це різні речі. Яка історія подобається людині 21-го століття? У 21-му столітті через потік інформації виникли нові міфи. Наприклад, розумієте, міф про 28 панфілівців. Він розвінчений повністю, але от є у нас сусідня країна, яка його культивує, і всі, хто не згоден, людиною та там, архівіст, який розвінчав цей міф, трошки навіть репресії. Піддали, бо міфи розвінчувати не можна. Є такі в Україні, є міфи, які не можна от розвінчувати. Ну, наприклад, знаєте, міфологізовані, зараз скажу єресь, будуть мене ногами бити, міфологізовані бій про крути. Це от перетворено на трагедію. Якщо брати об'єктивно, з точки зору, виключаємо емоції, бо історик має емоції виключати. А якби мені Сірко не подобався, я його не люблю, як з точки зору от історик Івана Сірка, так, але брати те, що це історичний персонаж, вивчати його слід. І я не маю права в своїх дослідженнях, в своїх описах писати, що от він мені от не подобається. Є фактаж, і це викладається, є аналіз. Те ж саме з боєм про крути. Чомусь завжди згадують саме оцей бій. Ну, загиблих там студентів, звісно, це трагедія. Загинуло там 30 студентів, загинула якась частина гімназистів. Але якщо подивитися на ті задачі, які ставилися перед хлопцями, зупинити більшовиків. Зупинити, бо нових потрібно хоча б на добу. Вони зупинили на 3. Вони повністю виконали завдання. Вони відступили. Чомусь згадуючи про крути, не згадуючи Примакова, вони виграли бій. Вони знову ж затримали більшовиків. Вони виграли декілька ще боїв до цього. І, по суті, з тактичної точки зору, з історичної та військової, вони виконали своє завдання. Це була, ну, перемога, тому що в цей час встиг Петлюра подавити з гайдамаками повстання більшовиків на Арсеналі. Це ще одна тема. Історія змінюється в залежності так, від ситуації політичної в державі. Ні, тут міфологізація цих героїв, це дійсно герої, які виконали своє завдання. В принципі, юнаків якраз з військової школи для цього готували.
це були командири. Вони обрали для себе шлях військового. Так от, ця міфологізація почалася одразу після їх загибелі, коли їх перепоховали на Аскольдівій могилі, частину з них. Потім цей міф, це легенда, легендарність, скажімо так. Ця легендарність розвивалася в еміграції. І згодом вона повернулася в Україну. І зараз, якщо взяти, є така величезна книга там споменів, документів про бій під Крутами, і прочитати її, звірити всі документи, то, в принципі, нормальна історія, героїчна оборона станції Крути, виграний бій, відступ. Але якщо взяти з людської точки зору, то з'являється легендарність. Ці хлопці загинули. Дійсно, вони загинули. Ці потрапили в полон, звірські розстріляні більшовиками на другий день Єгоровим. До речі, Єгорова так само, як і їх, одного разу в 37-му році вивели на морозі з поїзда, відвели 20 метрів і розстріляли. Тобто, як він поступив, так поступили з ним там через 20 років. Звісно, кожна нація має мати своїх героїв. І це нормально, це правильно. Але от на прикладі бою під Крутами можна розглядати, як виникла легендарність. Тут ще легендарність 20-го століття. Є реальна підоснова, а є усна історія, яка переказується там, і є фактажна історія, яка ґрунтується виключно на документах, їх дуже багато, яка відображає реальний стан подій. Олександре, 80 програм вийшло в ефір. Ми робимо підсумки нашого проєкту. Про що б мали пам'ятати, знати наші радіослухачі? Взагалі, легенди читати варто? Легенди варто слухати. Легенди – це така річ, яка варто слухати, читати. Все-таки вони чомусь навчають. Це не витрачений час, щось можна взяти для себе. Генрі Шліман, коли починав шукати Трою, він починав з Іліади, це була Одіссея. Насправді Трою він не просто не знайшов, він її проніс і знищив своїми археологічними розкопками. Він її, якби, ну, вона там в декілька періодів існування цього поселення була, і якраз він докопався до найстарішого, а саму Трою, яка відображена в Іліаді, він просто, ну, в своєму траншеї, в своїй величезній, просто знищив. Але це дозволило от людям, потім уже дослідникам у 20-му столітті, розібратися, що до чого, виокремити всі шари і сказати, він дійсно знайшов поселення, яке може бути Троєю, користуючись легендою. Тобто, будь-яка легенда може стати приводом для повноцінного дослідження. І не факт, що ви, коли займетесь, знайдете правду. Можливо, ви заложите той камінь, краєугольний камінь, на який буде спиратися там дослідження майбутніх поколінь. Головне, люблять у нас це робити, причому ще з імперських часів і радянські часи, перетворювати історію на зброю. Іноді це потрібно робити, а іноді цього, бо це пам'ять. А пам'ять, вона, це зброя. І поки ми зло пам'ятаємо, ми будемо намагатися з ним боротися. Але в чистому вигляді історія як наука має залишатися чистою наукою. Тому я завжди розрізняю пропаганду історичну і наукову історію. Це взагалі повністю різні речі. І от якраз легенди та міфи, вони відносяться до пропагування історії. Але це лише маленька складова, скажімо, джерел історичної науки. Ви слухали програму «По той бік легенди». У студії був Олександр Бондар та Ірина Воробей. До нових зустрічей. Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми відчиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. «По той бік легенди». Програма на українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 12:20. По той бік легенди.